Споживчі ціни застигли на місці. Вони не підвищуються вже 4 місяці поспіль. Інфляція у 0,1% у вересні не рахується. Її не помітили. Відтак, від початку року Україна досягла найменшого показника для відповідного періоду за 8 років. Трохи більше за 4%. Жовтневу цифру у 0% Кабміні очікували і в вересні, і в жовтні. Причина – сезонна – урожай. За розрахунками урядовців, завдяки відсутності інфляції упродовж кількох місяців, річний показник зростання цін буде в районі 7%. Саме таке завдання і ставили в Кабміні. На сьогоднішній момент індекс інфляції, ну, чому Госкомстат так дуже суттєво його занижує? Тому що індекс інфляції, як вам відомо, пов'язаний з індексацією заробітної плати і виплат. І я розумію, що для уряду вигідно, чим нижче індекс інфляції, тим можна менше підвищувати заробітну плату.